Шановні колеги, я, звісно, підтримую пропозицію проводити тематичні дні, але, Володимир Борисович, скільки в нас порядок денний все-таки формується за пропозиціями і фракції, і комітетів Верховної Ради, то хотілося б бачити якісь певні пропорції. Бо сьогодні, очевидно, якісь певні дисбаланси. В нас є ціла низка законопроєктів, які вже, ініціатив, постанов, які майже рік не виносяться в сесійну залу, хоча вони підготовлені комітетом. І очевидно, що з цим треба щось робити. Це, зокрема, і 2913 доступ до публічної інформації, зміни до закону, і 2313 – постанова про прозорість роботи Національного банку України. Ці питання досі не врегульовані. І те, що стосується наружної реклами, зокрема. Дякую, що наступного тижня в порядку денному є законопроект 1630, який посилює законодавчі гарантії професійної діяльності журналістів. Це, власне, остання наше зобов'язання по коаліційній угоді у сфері інформаційної політики. В цьому контексті коаліційна угода в нашій частині виконана на всі 100% буде після ухвалення цього законопроекту.